Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко за кілька днів отримав інформацію про замах, що готується на нього. Керівник КДБ попередив свого шефа, що російська сторона готує його фізичне усунення. За даними телеграм-каналів, після цього глава білоруського режиму доручив своїй службі безпеки задіяти неофіційні канали зв'язку із Заходом та опрацювати питання надання йому та членам його сім'ї гарантій безпеки. Проте Лукашенко – це Лукашенко – не може виконати головну вимогу союзників України – виведення російської армії з території Білорусі. У матеріалі наголошується, що це не перший випадок, коли Лукашенко намагається встановити контакт із західними країнами та виторгувати для себе та сім'ї гарантії безпеки. В той же час Путін після повернення з саміту ОДКБ доручив військовій розвідці опрацювати сценарії замаху на главу білоруського режиму. І ми вже бачимо потуги, вибухи в резиденціях, напади на кортежі. Ще один з таких нападів відбувся сьогодні о 9 ранку. У момент, коли Лукашенко вирушив на роботу, машини кортежу розстріляли в лісі на виїзді з території резиденції. Машина охорони спалахнула, машина Лукашенко вся в слідах від куль. Проте в кортежі самого Лукашенка не було. КГБ лояльно до Лукашенка, попередили його про можливий замах, і він відправився в палац на гелікоптері. В той же час останні заяви Лукашенка, як помста Путіна, можуть призвести до розвалу ОДКБ. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко грає сам на себе, коли заявляє про необхідність членів ОДКБ визначитися з позицією щодо війни Росії проти України. Таку думку в інтерв'ю TSN.ua висловив військовий експерт Олег Жданов. Він вважає, що попри такі заклики, сам Лукашенко намагається дистанціюватися від війни. Що стосується Лукашенка, то він дуже хитрий, досвідчений і матьорий політик на сьогоднішній день. Коли я почув цю заяву, що треба визначитися, з якого ви боку, і ніхто не умине участі, то я одразу згадав заклик товариша Бувалого. «Ктопкам, товариші, поможем нашим качгарам». От те ж саме говорить і Лукашенко. Він всіх закликає, але сам дистанціюється від цього конфлікту, сказав військовий експерт. Він зазначив, що цей заклик самопроголошеного президента Білорусі може більше спрацювати на розвал ОДКБ, аніж на єднання. Я нагадаю, що Вірменія, скільки вона благає Росію дати війська, не на часі. Таджикистан теж саме благає дайте війська, прикриття кордону. Киргизстан теж, у них свій конфлікт з Таджикистаном. Всі благали дайте війська, Путін жодному не дав військ. А зараз Лукашенко як секретар цієї організації каже, тепер ви всі дайте війська Російській Федерації. А з якого переляку вони повинні давати свої війська, якщо вони просили військової допомоги у Російської Федерації, і вона їм відмовила, пояснив ситуацію в ОДКБ Жданов. Так що, якщо він, Лукашенко, ставить такі жорсткі умови, що ніхто не викрутиться і треба буде визначитися, то я думаю, що відповіддю може стати визначення такого плану, що ми йдемо. От ми визначилися, ми не з Росією, ми самі по собі, додав експерт. Він зазначив, що Вірменія перебуває вже на порозі ухвалення рішення про свій вихід з ОДКБ. За словами експерта, прем'єр країни Нікол Пашинян фактично шантажує президента Російської Федерації Володимира Путіна, що якщо він не надасть зброю або не почне тиснути на Азербайджан і Туреччину щодо вирішення карабахського питання на користь Вірменії, то Вірменія не сьогодні-завтра може оголосити про вихід. Так що треба ще подивитися, на чиєму боці грає Лукашенко і що він затіває. Ну, я думаю, що він грає сам на себе. Він таким чином намагається і через Угорщину, і через такі заяви показати, що з одного боку заява може спричинити розвал ОДКБ, а з іншого боку він може через Угорщину домовлятися з Заходом про гарантії власної безпеки стосовно невтручання Білорусі в цю війну на боці Росії, припустив Жданов. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом!